Ляшко, Радикальна партія. Наша команда не голосувала за цей новий закон про держслужбу, коли він розглядався в цьому залі. Тому що ми вважаємо, що це конституційні повноваження президента України призначати глав адміністрації. Якщо ти хочеш конкурси, іди балотуйся в ОТГ, іди балотуйся в Верховну Раду, в інші ради. Державна вертикаль – це повноваження президента. І ніхто не має права відмінювати Конституцію України. Більше того, я особисто переконував президента Порошенка не підписувати цей закон. Я йому сказав: Петро Олексійович, ну ви такий щедрий, що вас зимою у снігу не випросиш, а ви відмовляєтесь від своїх конституційних повноважень. А він все одно взяв і підписав цей закон. Розвалили державну вертикаль. Подивіться, який бардак в країні, який хаос. Оце наслідки того, що немає закону і порядку, немає дисципліни, немає державної вертикалі. В Чернігівській області, Новгород-Сіверський район, голови адміністрації немає півроку, при тому, що сусідній з Росією кордон. В Харківській області те саме. Тому ми за відновлення Конституції і президент України, а після Порошенка ним буде Ляшко, щоб я мав право призначати голів адміністрації. Тому наша команда голосуватиме за цей закон. Але БПП не поспішайте радіти. Тільки в першому читанні. Державна служба не має права займатися політикою. Державні службовці не мають права бути членами партій, проводити агітацію так, як це було за часів партії регіонів. Тому ми голосуємо за закон в першому читанні, повертаємо конституційні повноваження на призначення голів адміністрації, але прибираємо звідти право держслужбовців займатися політикою. Тому що президент Порошенко хоче узурпувати владу. Ми йому цього не дамо. Дякую. Отже, колеги, переходимо до прийняття рішення. Я прошу усіх